В справі притягнення до відповідальності діячів режиму Януковича – перша серйозна поразка. Андрій Портнов, колишній заступник глави адміністрації президента, домігся в Європейському суді скасування санкцій проти нього. За часів Януковича Портнов, як кажуть, мав необмежений вплив на суддівську владу. Його ще називали творцем системи підконтрольного правосуддя. Знайти докази проти нього було не дуже просто, але цілком можливо. Втім, як з'ясував Олександр Гуменюк, Генеральна прокуратура зробила багато для того, щоб Портнов вийшов сухим із води. Точніше, багато чого не зробила. Чи варто втікачам з оточення Януковича на радощах відкорковувати шампанське? Дивіться просто зараз. Ще донедавна українці навіть уявити не могли, що люди з оточення колишнього президента Віктора Януковича почнуть оскаржувати накладені на них санкції. Та тепер один з них виграв справу у Європейському суді. Ні в чому не винен, визнала Феміда. Рішення Ради Європейського Союзу від 5 березня 2014 року щодо обмежувальних заходів стосовно осіб, організацій, установ, інституцій у зв'язку з подіями в Україні визнати такими, що втратили чинність у частині, в якій вони стосуються Андрія Портнова. Андрій Портнов, колишній заступник голови адміністрації президента Януковича, легко і просто, а головне, законно довів свою невинність перед Україною та Європейським Союзом. І завдячує він цим не лише своєму власному хистові юриста, а й повній і безпросвітній некомпетентності Української Генеральної прокуратури. Після перемоги Революції Гідності та втечі Януковича до Росії, Євросоюз на прохання України наклав санкції на екс-президента України та його найближче оточення. Санкції – це взагалі рішення політичне. І це, в першу чергу, було політичне рішення Європейського Союзу як відповідь на благання і на заклики Євромайдану, українських активістів, на те, щоб Євросоюз арештував активи Януковичів за кордоном. Ці санкції, вони просто нам надавали час і надавали можливість зупинити, заморозити попередні активи в Європі, за якими ми мали прийти з власними кримінальними справами. І саме тому ці санкції вводилися на 6 місяців, і потім вони продовжувалися. Свій чорний список діячів режиму Януковича Євросоюз склав на основі даних з України у березні 2014 року. Від Києва просили одного – конкретних доказів. Далі, коли ми не прийшли з кримінальними справами, в нас вже почали питати, а чи є проти цих людей якісь у вас там підозри або розслідування. Серед справ, які цікавили ЄС, був і кейс Андрія Портнова. Генеральна прокуратура України відправила Раді Європейського Союзу лист за підписом колишнього замгенпрокурора Олексія Баганця. В ньому йшлось про те, що Андрій Портнов, очолюючи кафедру Національного університету Тараса Шевченка, зловживав своїм службовим становищем, щоб стати членом Вищої ради юстиції. Як слідчі встановили, що він фактично не працював як завідуючий кафедрою, вони залучили спеціаліста, і той вирахував, що він за цей час, що коли він начебто займав цю посаду, він незаконно отримав там 118 чи 120 чи 180 тисяч гривень неправомірно нарахованої заробітної плати. То, що там він говорить, що він там 800 гривень використав, це його проблеми. Слідство «Інфо» вдалося зв'язатися з Андрієм Портновим. Колишній заступник голови адміністрації Януковича впевнений у собі і відверто кепкує з українського правосуддя. Ну, так і на этом медіа. Понимаете? 800 гривень – це 30 євро. Об этом председательствующий суддя в Європейском суді в Люксембурге спрашивал представителя Євросоюзу, не считает ли он вообще это роскошь для Євросоюзу вводить санкции за 30 євро. Портнов подав у Європейський суд не лише у зв'язку з накладеними на нього санкціями, а й проти авторів листа з ГПУ, колишнього генпрокурора Махніцького та його зама Олексія Баганця. Він звинуватив їх у фальсифікації документів. Згодом він відкликав свої претензії до першого після допису Махніцького у Фейсбуці. Можливо, що стосовно Портнова співробітники прокуратури, що завізували і направили в ЄС ці документи, не мали необхідних доказів, а зробили це на випередження з превентивною метою. Судова тяганина Портнова з Олексієм Баганцем триває й досі. Подання його позову до кримінального суду у Брюсселі – це є таким маніпулятивним епізодом, я думаю, що розрахованим більше на
одержання таких чисто політичних дивідендів з метою піару. Незалежно від того, яке рішення винесе Європейський суд, факт той, що окрім звинувачення у привласненні 800 гривень, ГПУ так і не змогла або не захотіла знайти на колишнього заступника голови адміністрації Януковича нічого серйозного. А розслідування справ проти нього не просунулось ні на крок. Портнов фігурує разом з Лукаш в справі по конституційному перевороту та захопленню влади Януковича через рішення Конституційного суду. Але підозра йому не пред'явлена там. Як і не пред'явлена підозра Лукаш? Це взагалі фактова справа. Він фігурує в багатьох інших справах, де він особисто вчиняв тиск на суддів, де він вчиняв тиск на інших державних службовцях в інтересах от саме вибудування от цієї корупційної вертикалі Януковича. У Портнова своя версія причин свого потрапляння в санкційний список. Это просто месть. Как же это месть со стороны действующего президента Украины? Это он стоит за всеми этими смешными обвинениями. Лично глава украинского государства. У нас есть личный конфликт с ним. Считаю, что он просто применяет уголовно-правовую систему для сведения личных счетов. На жаль, прояснити деталі свого особистого конфлікту з президентом України Андрій Портнов відмовився. У колишніх відповідальних за покарання діячів режиму Януковича головні претензії до прокурорів. Питання не в тому, що немає доказів. Питання в тому, що слідство по цим особам, воно гальмується, причому гальмується навмисно. І докази оці, про які ми з вами кажемо, вони не збираються. Рішення Європейського суду по Андрію Портнову матиме далекосяжні наслідки. Що взагалі означає для нас це рішення суду і для санкцій? Це означає, що Європейський Союз більше не буде так довірятися Україні. З санкційного списку в нас, здається, тільки 2 чи 3 справи передано до суду по Багатирьові і ще по комусь. І якщо не буде показано прогресу в тих кримінальних провадженнях, про які вже було проінформовано ЄС, то санкції в березні будуть зняті стосовно наступної черги високопосадовців. Цікаво ще й те, що і сам Андрій Портнов передбачає ефект доміно для України внаслідок виграної ним справи. К большому сожалению, это рішення суда, когда оно вступит в силу, оно может помочь, в том числе тем, кто реально причастен к хищению денежных средств у государства. Это должно было прогнозироваться украинской властью. Що ми маємо на сьогоднішній день? З одного боку, гучні і широко розрекламовані затримання Мосійчука і Корбана, які більше нагадують театральні вистави. З іншого, відверта байдужість і критюща некомпетентність правоохоронців, коли справа стосується колишньої влади, яка розграбувала країну. Або, що гірше, ознаки виконання команди згори. От ми зараз, за рахунок зняття от так поступово цих санкцій, будемо все більше і більше залишатися наодинці. І буде просто очевидним бездіяльність нашої Генпрокуратури. Я передбачаю, що вся ця справа тільки починається і в кінці кінців приведе до того, що ми ще з бюджету будемо платити Портнову шкоду. З цього всього впливає головне питання. Хто винен? Генпрокуратура.